Небезпечна професія. Нею у Дніпрі стає керування електротранспортом. Впродовж місяця вже вчетверте на трамваї та тролейбуси скоюють напади. Правоохоронці не поспішають об'єднувати ці випадки у систему. За кожним фактом відкрили окреме кримінальне провадження. Та навіть встановити, чим саме пошкоджують вікна, поки що не вдалося. Про деталі останнього інциденту – Аліна Цибульник. 12 грудня стався вже четвертий напад на електротранспорт. Почалося все у листопаді з двох тролейбусів першого маршруту. В них пошкодили вікна. Примітним стало те, що ці події сталися на одному місці у той же час з різницею в добу. Декілька днів після цього працівники електротранспорту жили спокійно, а біля нещасливої дільниці маршруту чергували правоохоронці. Згодом зловмисники розбили вікно 9-го трамваю. За кожним фактом відкрили кримінальне провадження, та знайти хуліганів поліцейським досі не вдається. На проспекті Михайла Грушевського, прямо на водія трамваю, випало лобове скло. Звичайно, ми маємо механічне пошкодження. Яким саме чином воно було зроблено, ми не знаємо. Напевно, не можемо вказувати. Тому будемо зараз обстежувати трамвай для того, щоб встановити, чим саме це було зроблено. Останній напад стався днями, і він найсерйозніший з усіх. У трамвая 12-го маршруту вщент розбите лобове скло, а у водії тільки порізана рука. Ніхто з пасажирів, на щастя, не постраждав. Їхала звичайно, справа машини, зліва машини. І такий легенький хлопок, і розсипається стекло в дріб'язі, і падає все це на мене. Це було пол-7 вечора. Люди в салоні сиділи. Звісно, спалася це. Непередаваємо. Людей на проїжджій часті не було. Тільки машини. Подобного у мене не було. Це перший раз. Я б не хотіла, щоб повторилось. Директор департаменту транспорту не впевнений, що хтось ставить собі за мету знищити електротранспорт. У теорії змови не вірить, але й пояснити такий збіг обставин не може. Лише зазначає, труднощі працівників рухомого складу не лякають. На даний момент у мене немає таких опасень основних і жалоб від людей і служащих, що ми будемо відмовлятися виходити на роботу. У городской власти, конечно, позиция бороться с такими случаями. Мы вселяко привлекаем следственные органы, полицию для того, чтобы фиксировать, ну и, соответственно, выяснить, кто и причину, самое главное, этих действий. Наразі встановлених фактів у справі небагато. Правоохоронці не називають навіть, чим саме пошкоджено транспортні засоби. Ані куль, ані каміння в салоні не знайшли. Та й в останньому випадку дірка у стіні, яку вважають вхідним отвором, не напевно ним і є. Водійка трамваю не може пригадати, чи це пошкодження не з'явилося раніше. Лише факт розтрощеного лобового скла незаперечний. Вагони я міняю різні, я не можу твердити, що воно там було або його не було. Аліна Цибульник, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.